Тернополянка Наталія Мешкун прийшла на Майдан з донькою Мартою. Ми завжди кожного року відвідуємо таке дійство. Дуже раді. Подивимося, як краще було чи цього року, чи попереднього. Я хочу побачити, як засвітиться гарно знову ця новорічна ялинка. Раз в рік таке дійство і дуже приємно бути присутнім тут. Тим більше, ще буде керівництво держави. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської української греко-католицької церкви Василь Семенюк та архієпископ Української православної церкви Нестор освятили різдвяну шопку. Тернопільські пластуни Назар Гапій та Оксана Семенець привезли вифлеємський вогонь миру, який передадуть громаді Тернополя. В першу чергу ми будемо розповсюджувати його по дитячих притулках і для воїнів АТО, бо в першу чергу цей вогонь символізує добро, мир і усі блага людей. Самі австрійські скаути приймають вифлеємський вогонь із Вифлеєму з 1986 року. Українська делегація забирає вогонь з 1996 року, а самі тернопільські пластуни вже в 20-те його розповсюджують по Тернополі. Це дуже добра традиція. Традиція Тернополя, коли ми від вифлеємського вогню запалюємо ялинку. Коли все місто сьогодні зібралося на театральній площі для того, щоб бути разом. Три, два, один. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.